Морські етюди, натюрморти та колоритні пейзажі – і все це власними руками. В Кропивницькому молодь з інвалідністю малює та продає картини, щоб підтримати українських вояків. Містян же запрошують до участі в віртуальному аукціоні, де кожен може придбати собі картину до душі. А виручені гроші хочуть пустити на покупку парафіну та відновити серійне виробництво окопних свічок, яке довелося призупинити через брак матеріалів. Так, дивись, береш ось тут жовтий, аж от сюди доносиш. Хорошо, тут добре, прямо до волосся підходьте. Сюди. До волосся. Доводьте. Мазок за мазком. Молоді люди з інвалідністю малюють ювілейну 10-ту картину у свою творчу колекцію. Вже й назву придумали – «Щаслива родина». Розписують полотно олійними фарбами. Креативити допомагає викладачка. З нею обмінюються ідеями для декору. У кожної дитини, я знаю її здібності, і згідно з її здібності ми підбираємо ту роботу, яку вона може виконати. Кожному дається конкретне завдання. Ми починаємо від великих масштабів, тобто це тло, наприклад, це може бути великі габарити, а потім вже переходимо до деталей. Тобто хтось може краще зробити тло, в когось це виходить краще, хтось може зробити маленькі нюанси, деталі. На заняття з малювання вихованці приходять до Поліни раз на тиждень. Вона відкрила арт-студію 2 роки тому, аби допомогти молоді з інвалідністю розвинути творчі здібності. Ярослав намагається не пропускати жодного уроку. І хоч має проблеми з рукою, особливого дискомфорту парубок не відчуває. Навпаки, релаксує та черпає з творчості натхнення. Каже, картина «Дівчина в соняхах» найкрасивіша, до якої доклав пензля. Ну, вона символізує мир, достаток і спокій. Було нескладно, було геть легко рисувати її. Над картиною «Золота осінь» учні арт-студії колективно працювали протягом 3 занять. Карина писала мальовничі пейзажі. Я намалювала кусть і річку з мостиком. Сама? Помагали. Всі картини молодь з інвалідністю збирається пустити з молотка, щоб заробити гроші на парафін для виготовлення окопних свічок. Для того, щоб 100 штук зробити, залити ці окопні свічки, потрібно 20 кілограм парафіну. Це, якщо порахувати, це на 100 окопних свічок потрібно 2600 гривень. Центр, що опікується молоддю з інвалідністю, доєднався до всеукраїнського марафону з виготовлення окопних свічок наприкінці літа. Відтоді виготовили більше 5000 штук. Уже відправили їх нашим воїнам на Донеччину та Херсонщину, щоб зігрілися в окопах. Втім, зараз виробництво призупинилось, бо запаси парафіну вичерпались. У нас 1000 готових окопних свічок, їх потрібно залити. Тому парафін нам потрібен вже зараз, щоб ми до нового року вже могли подарувати тепло нашим захисникам. З продажу картин молодь з інвалідністю планує виручити 10 тисяч гривень. Замовити полотна можна онлайн або придбати безпосередньо в арт-студії. На заливку більшої частини свічок цієї суми вистачить. Розраховують вихованці центру також на фінансову допомогу волонтерів. І сподіваються, що зможуть відновити виробництво свічок якомога швидше, щоб українські захисники боронили державу в люті морози зі світлом та теплом. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».